На Тернопільщині продовжують реєструвати випадки захворювання тварин на сказ. Особливо неблагополучними є Шумський, Кременецький, Бережанський, Борщівський та Тернопільський райони. Вони розташовані поблизу лісів, де дикі тварини контактують зі свійськими. Зі слів медиків, найчастіше людей кусають собаки. На другому місці – коти, далі – хом'ячки. В останні місяці кількість укусів гризунами на Тернопільщині збільшилась майже на 8%. Дитинка бавилася, як кажуть, мишкою. Мишка загинула, дитина зовсім не щеплена, і ми проводимо повне щеплення від сказу і від правця. Це велике навантаження. Ви знаєте, що ці препарати дорогі, і це не вітаміни, які вводимо в організм, це велике навантаження на організм. Зараз кількість цих бродячих собак збільшилася, ви бачите, тепла пора року, вони бігають по посадках, по парках, розумієте, цілими такими зграйками, і діточок кусають. Медики та інфекціоністи наголошують, якщо вас вкусив собака, кіт, гризун чи інша тварина, потрібно негайно звернутися до лікаря. Після укусу людині роблять 6 уколів проти сказу, але призначають болючу процедуру не всім. Якщо тварина щеплена чи впродовж 10 днів від моменту укусу сказу не виявлять, процедуру не проводять. Перша допомога – це, безумовно, треба промити ранку мильним розчином і, якщо є можливість, обробити ранку розчином люголя або йоду. Ніяка зеленка, ніякий спір не допомагає. І негайно звернутися в перший, як кажуть, медичний заклад, який є під рукою, щоб ми визначили, який тип лікування дитині назначити. Ніколи не можна, кажуть, цю тваринку, яка вкусна. До сьогодні лікування проти сказу немає. Аби попередити можливі летальні випадки, медики радять щепитись, а в побуті – уникати контакту з невідомими тваринами, не годувати та не ловити диких тварин. Варто бути уважними навіть з домашніми улюбленцями.